день за київським часом. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Повністю припинити транспортне сполучення з окупованими територіями – таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки і оборони за пропозицією президента. Винятком стануть лише гуманітарні вантажі. Запроваджуються заходи тимчасово, поки окупанти не повернуть віджаті українські підприємства. Уряд уже продумав механізм створення мобільних контрольних груп, до яких увійдуть громадські активісти та учасники АТО, наголосив Порошенко. При цьому він гостро засудив дії блокадників. Провідників блокади не цікавлять аргументи. Їх не обходять вирішення проблем. У них на умі лише власний піар, безпідставні звинувачення та політичні потрясіння. Місцеві ватажки терористів та Москва прийняли цей пас з боку низки українських політичних сил. Внаслідок таких синхронізованих дій ситуація на сході України, на жаль, істотно погіршилося. На жаль, для України, а не для її ворогів. Загострилася обстановка на фронті. Крім того, Росія визнала паспорти так званих республік. Ну і сьогодні РНБО розглянула питання про роботу в Україні російського Сбербанка. Там доручили СБУ та НБУ провести перевірку фінустанови і протягом доби видати пропозиції, чи варто запроваджувати проти неї санкції. Припинити роботу банку закликав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Минулого тижня він повідомив, що Сбербанк Росії почав обслуговувати клієнтів з паспортами терористичних ДНР та ЛНР. Менше години. Сьогодні тривало ранкове засідання парламенту. Віце-спікер Оксана Сироїд його закрила, оскільки до сесійної зали прийшли сторонні люди. Це правоохоронці, які брали участь у вчорашній сутичці з блокувальниками у Слов'янську. Всі подробиці ми розпитаємо в нашої Ірини Романової. Іро, привіт. Що там у вас сталося? Олю, вітаю. Ну, ранішнє засідання сьогодні розпочалося із запізненням. Перерву попросили представники БПП та Народного фронту. І про її причину стало відомо лише тоді, коли депутати вже повернулися до сесійної зали. Депутат-фронтовик Юрій Береза сказав, що вчора в Краматорську відбулася сутичка між народним депутатом Володимиром Парасюком та поліцейськими Донецької області. І ось що він думає з цього приводу. Народний депутат, який, прикриваючись своїм мандатом, своїм посвідченням, дозволив собі бити працівників поліції. Я не знаю, куди ми повинні далі падати і на яке дно. Я знаю чітко, що ні один народний депутат не має собі права дозволити розпускати руки до тих, хто не захищений перед ним. Далі Юрій Береза попросив віце-спікера Оксану Сироїд допустити в сесійну залу бійців Нацгвардії, а також поліцейських, очевидців вчорашніх подій в Краматорську, щоб вони розповіли, що ж там насправді відбувалося, але Оксана Сироїд одразу ж закрила засідання і вийшла з зали. Тим часом в кулуарах представники самопомочі сказали, що вважають це військовим переворотом. В самій сесійній залі нардепи залишалися, не розходилися, так само за трибуною залишалися поліцейські. Поліцейські і бійці Нацгвардії. Ну, а голова фракції БПП Ігор Гринів запропонував провести загальні збори народних депутатів і закликав парламентарів взяти у них участь. Правда, цю пропозицію підтримали не всі. Прошу послухати. Зараз є збори народних депутатів, ініційовані просто Радою коаліції, а не є засідання коаліції. Я звертаюся зараз до голови парламенту Андрія Парубія. Прибути на засідання парламенту, відкрити засідання парламенту з РНБО, прибути сюди, відкрити офіційне засідання парламенту. Ну і всупереч регламенту поліцейським, а також бійцям Нацгвардії слово все-таки дали. Командир роти спецпризначення поліції в Донецькій області, який вчора був в Краматорську, розповів, як усе було. За його словами, о 19-й годині на блокпост під Краматорськом прибула колона із 19 автомобілів на чолі з народним депутатом Володимиром Парасюком. Поліцейські попросили у них показати документи і речі, які вони везуть з собою, оскільки так вимагає інструкція, але і члени колони, і народний депутат категорично відмовився. І як все відбувалося далі, прошу послухати. Дав команду всім вийти з машини
создал боевую такую группу из 40-45 человек и дал команду нецензурной бранью, не буду повторять, бейте их. В результате этих всех действий пострадало по первым 5 моих человек, потом еще один обратился с ожогом тоже от глаз. Ну і буквально півгодини тому сесійна зала все-таки спорожніла, поліцейські і бійці Нацгвардії пішли, так само і парламентарі повернуться сюди, вони лише завтра о 10-й ранку. Олю? Дякую тобі, Іро. Ірина Романова про ранкові події у Верховній Раді. Ну, а я нагадаю про вчорашнє під Краматорськом. Там пізно ввечері поліція затримала автоколону з блокувальниками. Раніше вони прорвалися через блокпост у Слов'янську в зону АТО. Після цього у всі міста Донецької та Луганської областей надіслали орієнтування. На вимоги зупинитись активісти, серед яких був народний депутат Володимир Парасюк, не реагували, тож силовики зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря. Раніше заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін заявив, що учасника блокади окупованого Донбасу спровокували конфлікти з поліцією під Харковом і на блокпосту біля Слов'янська, в якому постраждали семеро поліцейських. Проїжджай, я сказав, іди звідси. Проїжджай. Я сказав, проїжджай. І ми в маску, першу чергу. Да. До маски, не про один. А бачите, як вам вже здерли? І ми маску, У одних пытались забрать оружие, других просто народный депутат Парасюк отталкивал всячески, провоцировал конфликт, драку, показывал свое образное удостоверение депутата, при этом рукой бил сотрудника полиции в лицо этим же удостоверением. Я подходил к некоторым из этой компании и говорил, если бы все было по-нормальному, они вели себя нормально, мы бы всех проверили документы, провели досмотр автомобиля и все бы поехали. За напад на поліцейських під керівництвом народного депутата прокуратура Донецької області порушила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує до 5 років обмеження волі. А от нардеп Парасюк називає заяви поліції Донеччини брехнею. На сторінці у Фейсбуці він написав, що сутичку навпаки спровокували правоохоронці. Буцімто побили сестру нардепа, а проти батька застосували сльозогінний газ. З опіками очей його довелося шпиталізувати. 6 поранених, 1 травмований. Такі наслідки обстрілів бойовиків в зоні АТО. Ситуація там продовжує загострюватись. Кількість ворожих обстрілів за добу перевищила 100. На Маріупольському напрямку, поблизу Мар'їнки, ворог бив із танків. А опорні пункти у Водяному обстріляли з БМП та великокаліберних мінометів. По Гнутовому працював снайпер. Найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитно, шахти Бутівка, Луганську, Троїцьку та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганську з артилерії калібром 122 мм. Авдіївка знову без світла. Бойовики вкотре пошкодили лінії електропередач. Полагодити мережу українські ремонтники не можуть, бо російська сторона спільного центру контролю гарантій припинення вогню не дає. Авдіївка та її околиці щодня по кілька годин під масованими ворожими обстрілами. Із промзони репортаж Ірини Баглай. Щойно в Авдіївці відремонтували електропостачання, як уже по обіді бойовики відкрили вогонь у бік міста зі своїх гармат. 120-ми мінометами крили. 82-й падало доволі плотно. Найважче доводиться нашим бійцям, що боронять місто далеко попереду Авдіївки. Їхня позиція – колишнє укріплення найманців, яке відбили у ворога під час лютневої провальної атаки бойовиків. Намагаються диверсійними групами захопити цю позицію, яку ми у них забрали. Також працює по цій позиції танк, артилерія, міномети, 152-мм гаубиці. А у вас настрій нормальний? Та бойовий, куди ми дінемося? Донецьк 3-5, 3,5 кілометри біля нас. Командир із позивним «Лівша» – один із тих, хто і відтіснив ворога. Дорога на цей рубіж, щоразу як окрема спецоперація, встояти на ній допомагають побратими з обох флангів. Молодий командир пояснює важливість цієї позиції. Якщо взяти по тактичному рівню, позиція знаходиться так, що вся промзона знаходиться у нас за спиною. Тобто ми можемо відкривати вогонь противнику в тил.
Пережити артобстріл та не попастися на гачок ворога. Уздовж усієї лінії фронту на цій ділянці активно працюють ворожі професійні снайпери. На живця виманюють наших солдатів, не жаліючи своєї піхоти, що стоїть попереду. Тут їх охрестили щелкунчиками. Одинокі хлопці, яким наказано автомат простий, і він ходить, провокує по окопам, по їхнім, по укриттям. І робить одиночні постріли. І проміжуток між ними, там 2-3 секунди, робить іще один. Грає на психіку. Активність ворога під Авдіївкою наші військові називають весняним загостренням. А ті щодоби рівняють промку, розбиваючи на тріски будівлі, щоб українським солдатам не було де сховатися. Вони на пару часу, наверное, на перезарядку вибирають ці танчики, а потім піхота починаєш там час-два. Працюють, вони знову їжджають. По роботі їхні арти, що у них кадрові, бивші русські, не можуть так, от ці от донецькі алкоголіки, наркомани, вони так не можуть валити. Там професіональні командири. І справді промзона красномовніша за будь-які слова. Колишній промисловий район Авдіївки тепер як пекельний музей агресії російських військ. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. З Донецької області новини, телеканал «Інтер». Понад 1000 випадків порушення режиму тиші зафіксували представники ОБСЄ в зоні АТО лише за одну добу. Про це йдеться в щоденному звіті місії. В понеділок спостерігачі нарахували 1070 вибухів. Найбільше обстрілів припало на трикутник Донецький аеропорт, Авдіївка, Ясинувата і район Світлодарськ-Дебальцеве. Сьогодні у Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи. Два тижні тому переговори завершились безрезультатно, і от тепер представники сторін вкотре спробують домовитись. Головне питання – припинення вогню і звільнення полонених. Українська делегація на чолі з Леонідом Кучмою вже прибула до столиці Білорусі. У Києві співробітники СБУ викрили підпільний телецентр, що транслював заборонені російські телеканали. Організували бізнес громадяни Росії, Казахстану та України. Вони поширювали російську пропаганду не лише в Україні, а й на тимчасово окупованих територіях. У диверсантів вилучили апаратуру, російські картки доступу до мереж супутникового телебачення, серверне обладнання на 2 мільйони гривень. Злочинцям світить до 6 років за ґратування. Восени з Києва запустять нові дешеві рейси до Лондона, Манчестера, Стокгольма та Ейндховена. Здійснюватиме їх новачок на українському ринку авіаперевезень – європейський лоукостер Ryanair. Розповісти про це до Києва прилетів комерційний директор компанії Девід О'Брайен. Сьогодні разом з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном вони дали прес-конференцію. Заплановано 15 рейсів на тиждень з Києва та 7 зі Львова. І найголовніше – ціна цих квитків буде лише 20 євро. Щоправда, акція діятиме до кінця доби. Схему розкрадання грошей чиновниками «Київпастрансу» розкрили співробітники СБУ та ГПУ. Вони провели 30 обшуків і з'ясували, що ті привласнили 30 мільйонів гривень. Посадовці «Київпастрансу» уклали низку угод з фіктивними підприємствами на постачання пального та запчастин. Усе оплатили, а товари або не поставляли, або їхня ціна була завищена в рази. Отримані кошти компанія переводила в готівку, а потім шахраї ділили їх між собою. Герой нашого наступного сюжету – юнак із невгамовною жагою до життя. Одного разу Валентину Пашину вже майже вдалося подолати підступну хворобу – лімфому Беркіта. Але рецидив знову поклав його на лікарняне ліжко. Тепер хлопець у столичному Охматдиті у відділенні інтенсивної хіміотерапії. Шанс на одужання дають турецькі лікарі, але час не стоїть на місці. Усе почалося у серпні минулого року. Саме тоді Валентину поставили страшний діагноз – лімфома Беркета. Тоді хлопець показав, як сильно вміє боротися. 6 курсів хіміотерапії за короткий термін, і хвороба майже відступила. В январі цього року, на Рождество, нас виписали додому. Самими радушними перспективами для нас. Но, к сожалению, рак – це болезнь, яку не можна предугадати. Тут ніхто не може цього зробити, і в нашому випадку случився рецидив. Валентина випускають із відділення інтенсивної хіміотерапії усього на кілька хвилин, адже єдине місце безпечне для його здоров'я – лікарняна палата. Завтра хлопцеві виповнюється 17, і провести цей день у лікарні йому зовсім не хочеться. Якщо чесно, дуже хочеться, щоб у мене були хороші показники, щоб я мог провести свій день рождения вдома. І просто, щоб... Такого вкусненького, щоб теж довели, це теж залежить від показателей. Лікарі кажуть, показники в нормі і можна переходити до нового етапу лікування. Зараз у стабільному стані, удовлетворительному. Йому предстоїть ще хіміотерапія.
И в объеме лечения при данном варианте уже диагноза по основному заболеванию ему показана трансплантация костного мозга. К сожалению, сиблинга, то есть родственного донора, у него нету, поэтому данные терапии проводятся только за границей. А коштів на це у батьків немає. Завдяки рідним, друзям та знайомим таки вдалося зібрати певну суму. Та вона не покриває і десятої частини від необхідного. Клініка на долу дала счет на 125 тисяч. Це на трансплантацію костного мозга і на поиск донора. І ми видимо, що ми її самостоятельно закрити цей вопрос не можемо. Понад усе, батьки Валентина сподіваються, що їхній єдиний син таки отримає шанс на одужання. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Щоб допомогти Валентину одужати, перекажіть будь-яку суму на рахунок його батьків. Необхідні реквізити вказані на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробиці є в розділі «Ми допомагаємо». Влада Чехії депортує українців, які нелегально працювали на продуктовому складі чеського інтернет-магазину. 85 чоловік затримали під час поліцейської облави. Майже всі вони – громадяни України. В самому магазині переконують, що закону не порушували. Працівники прибули до Чехії за посередництва іншої, польської фірми, яка наймала працівників на будівництво. Натомість відрядила їх на продуктовий склад до іншої країни. Фактично, українці стали жертвами порушення чеського законодавства з боку цієї компанії. В Мосулі триває військова операція армії Іраку. Війська відбили в терористів Ісламської держави залізничний вокзал у західній частині міста. Крім того, вдалося взяти під контроль розташовану неподалік автобусну станцію. Іракські військові підтвердили інформацію про повне оточення західного Мосула. За їхніми оцінками, у західній частині міста і досі перебувають близько 2 тисяч джихадистів, а також майже 700 тисяч цивільних, яких бойовики використовують як живий щит. У Нідерландах обирається новий парламент. На кону вихід країни з Євросоюзу. На 150 місць у парламенті претендують 28 партій. Головна боротьба триває між правоцентристською Народною партією за свободу і демократію, яку очолює прем'єр Марк Рютте, та ультраправою партією Свободи. Опозиційний лідер Герт Відлерс хоче некзиту – виходу Нідерландів з ЄС. Натомість Марк Рютте під час дебатів заявив, що в разі виходу Нідерландів – буде втрачено 1,5 мільйона робочих місць, і на країну чекає хаос. 50 поранених у Туреччині. Там впали повітряні кулі. У туристичному регіоні Кападокія екстрено змушені були сідати одразу 3 кулі через штормовий вітер. Посадка була жорсткою, і травми дістали десятки людей. Переважно переломи рук, ніг та забої. Більшість із тих, хто потрапив до лікарні – громадяни Китаю. Втім, є туристи із Європи. В Майамі загорілися елітні яхти. Пожежа спалахнула в доку, де їх будували. На місце події одразу прибули понад 30 пожежників. Вони негайно евакуювали людей і почали гасити полум'я, щоб вогонь не перекинувся на сусідні будівлі. Сильну пожежу вдалося локалізувати. Що стало причиною займання, досі невідомо. Триває розслідування. Розмір збитків також встановлюють. На Гаваях вивергається вулкан Кілауеа. Вчені зняли унікальні кадри цього явища. З гелікоптера вони зафільмували, як вогняне кільце спочатку нагрівається в кратері, а потім гаряча лава розтікається довкола. Температура цієї кипучої суміші – 900 градусів за Цельсієм. Лава тече скелями і буквально впадає в океан. Вогняна гора утворилась близько 25 тисяч років тому і протягом останнього століття періодично проявляє активність, чим завдає неабиякого клопоту місцевим. У Сполучених Штатах дедалі популярнішою стає домашня освіта. Її більше не вважають чимось дивним. Навпаки, багато батьків обирають для своїх дітей цей шлях і не шкодують. Чому? Дивіться в нашому сюжеті. Емілі навчає свою 6-річну доньку математики за допомогою кольорових паличок. Скільки буде 2 + 2? 4. Молодчина. Мати 4 дітей залишила роботу, щоб дати освіту своїм малюкам. Хоч доходів у родині буде менше, проте дітям не доведеться ходити до місцевої державної школи. Наша система освіти зовсім не досконала. Її не зрівняти з освітою в інших розвинених країнах. У нашому районі школа надто низького рівня, і ми замислилися над пошуком альтернативи.
Близько 2 мільйонів студентів у Сполучених Штатах обрали домашню освіту замість традиційної. 15 років тому ця цифра була вдвічі меншою. В окрузі Колумбія і в багатьох густонаселених штатах від батьків вимагають принаймні атестат, щоб навчати власних дітей. До того ж, їм влаштовують перевірки, але програму батьки складають самостійно. Емілі, приміром, обрала для своїх дітей французьку мову, як іноземну. Уроки для них проводять спільно з іншими школярами, які навчаються вдома. Так діти вивчають мови, хімію і навіть шахи. Ця система дуже добре працює. Це щось нестандартне. Нам дуже подобається. Немов гра. Раніше до школи не відправляли дітлахів з дуже консервативних християнських родин. Більше уваги приділяли релігійному вихованню. Але зараз ці методи приваблюють тих, хто шукає більш гнучкий підхід до освіти. Мені подобається впливати на них, на їхнє розуміння історії, на почуття патріотизму і любові до своєї країни. Здається, це новий тренд, який підтримують навіть чиновники, тож мода на домашню освіту лише набирає обертів. Оксана Кундіренко, новини телеканал Інтер. На Лясі завершились наймасштабніші перегони на собачих упряжках. Понад 70 команд подолали майже 1500 кілометрів. Маршрут пролягав через засніжені гори і долини. Чотирилапі їхні господарі долали траси за температури до мінус 30 градусів за Цельсієм. Переможцем став 57-річний американець Міч Сіві. Щоб дійти до фінішу, йому знадобилось 8 днів, 3 години і 40 хвилин. Легендарні перегони на собачих упряжках на Алясці проводять уже 45-й рік поспіль. На східному узбережжі Сполучених Штатів завірюха, мороз і замети. І поки люди намагаються впоратися зі стихією, дехто з мешканців зоопарку насолоджується такою погодою. Для червоних панд у Нью-Йорку час для ігору сніжки, адже вони обожнюють снігопад і холоднечу. Розваги тварин на свіжому повітрі навіть почали показувати в прямому ефірі, який дивились тисячі глядачів. Тут знімали фільми про Джеймса Бонда, сюди приходили на шопінг знаменитості і мільйони туристів з усього світу. Візитівка турецького Стамбула, Гранд-Базар на масштабній реконструкції. Чому останнім часом тут не вистачає туристів і чи допоможе ремонт, знають наші кореспонденти. Велика реконструкція, один з найбільших у світі критих ринків, Гранд-Базар у Стамбулі на капітальному ремонті. За понад 500 років існування він чимало пережив. Пожежі, землетруси, навіть Джеймс Бонд влаштував мотоциклетну погоню на його даху. Місцева влада сподівається відновити історичну пам'ятку, зробивши її принадою для туристів, які не надто охоче їдуть до міста після вибухів і збройних нападів. Яма. Звісно, цьогоріч відвідувачів значно поменшило, але в Гранд-Базару є власна армія, армія торговців. Це 3000 магазинів і 30 тисяч людей. Вони чиї хочеш серця завоюють. Базар був лідером у списку найвідвідуваніших пам'яток у світі 2014 року. Але за останні роки кількість туристів тут знизилася на чверть через теракти курдів та бойовиків так званої ісламської держави. Масштабний проєкт реконструкції почали минулого літа. За день до спроби перевороту в Туреччині. Нині на ринку посилені заходи безпеки. Стамбул – це Туреччина. Стамбул – це Гранд-Базар. Одного без іншого не існує. Реставрація – це однозначно на краще. Коли її закінчать, всередині буде кондиціонування. Тож люди йтимуть до нас більш охоче. Я дуже тішуся, що вони затіяли цей ремонт. Цей крок уперед для всієї країни. Інакше все перетворилося б на руїни. Було б дуже шкода. Амбітний проект обійдеться державі в 50 мільйонів євро і забере щонайменше 4 роки. Утім, якою б міцною не була конструкція, політична стабільність не завадить. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер. Ну і щойно стали відомі подробиці рішення РНБО. Їх озвучив секретар Радбезу Олександр Турчинов. Сьогодні з 13-ї години будуть перекриті всі автомобільні і залізничні шляхи через лінію розмежування. До перекриття залучать сили Нацполіції, Нацгвардії, а в зоні АТО запровадять додаткові заходи безпеки, щоб не допустити жодних провокацій чи диверсій, розповів Олександр Турчинов. Ну і на цьому все. Час нашої наступної зустрічі незмінний. О 17:40 чекатиму вас у цій студії. Гарного дня усім.